Перевірка якості опалення. Як українці зможуть заощаджувати і чи ефективними будуть такі методи. Громадський бюджет 2020. На ініціативи громади витратять 160 мільйонів. Хто та як може долучитися? Маєте план покращення благоустрою свого міста, але не знаєте, як його реалізувати? Хочете встановити дитячий майданчик, зробити якийсь ремонт або провести фестиваль? Та ось як це втілити в життя? Про це і не тільки будемо говорити сьогодні. Це програма «Київ Лайф». Ми розпочинаємо. Отже, якщо маєте оригінальну ідею, не знаєте, як, не знаєте, що робити, наступна інформація точно для вас. В Києві стартує громадський бюджет 2020. Цьогоріч на реалізацію проєктів столиця виділить 160 мільйонів гривень. Відповідне рішення Київрада ухвалила при затвердженні основних параметрів суспільного бюджету 2020 року. Порівняння з минулим роком фінансування збільшили на 10 мільйонів гривень, а це означає, що кількість реалізованих проєктів щодо благоустрою Києва теж збільшиться. Мінімальна вартість проєкту залишається незмінною на рівні 50 тисяч гривень, а максимальна – в 3 мільйони гривень. А подати ідею свого проєкту можна вже від сьогодні, 7 лютого, і аж до 6 березня. Тож, які умови подачі заявок та хто може долучитися, про все це будемо говорити сьогодні разом з нашими гостями. І до студії ми запрошуємо Сергія Олійника, голову громадської бюджетної комісії. Пане Сергію, запрошуємо вас. Пане Сергію, добрий день, прошу, будь ласка. Другим у цій студії з'явиться Артем Сельмашов, учасник міської робочої групи з питань громадського бюджету. Пане Артеме, прошу, будь ласка, раді вас вітати у нашій студії. Добрий день. Доброго дня. Що, шановні глядачі, 223-09-71, телефон незмінний, традиційно ми працюємо в прямому ефірі, тож у вас є нагода долучитися до спілкування, поставити запитання нашим гостям, висловити свої думки щодо громадського бюджету. Це вже не вперше, не новація для столиці. Багато хто долучився як до створення проєктів, до реалізації проєктів. Багато людей долучилися і в якості учасників, що голосували і підтримували ці проєкти. Зателефонуйте, поставте запитання, можливо, поділіться власним досвідом. Будемо чекати. Без сумніву, реалізували вже дуже багато проєктів, тому що з 2016 року саме цей проєкт діє. Будемо говорити про те, які проєкти далі можна реалізовувати. Можливо, є такі, які, без сумніву, вже стають лідерами, яких одразу ж отримують перемогу. Пане Сергію, до вас питання. Насамперед, хочу підкреслити, що сьогодні дійсно стартував подача проєктів громадського бюджету, також обрання складу нової громадської бюджетної комісії. Я очолюю громадську бюджетну комісію попереднього ГБ-3. Якщо брати вже по проєктах по лідерах, брати по ГБ-3 минулорічному, який зараз вже закінчився і реалізація проєктів починається цього року, це є лідерами проєктів в галузі освіти. Безпосередньо все, що в нас стосується освіти, це встановлення дитячих площадок, утеплення фасадів в школах, заміна вікон. Ця галузь от зараз цілком переповнена проєктами-лідерами. Але ж з іншої сторони це і показує проблемну частину цієї галузі. Тобто раз громада звертає на це увагу і реєструє туди проєкти, і вони в тій ж галузі виграють, це означає, що це є дійсно прогалина, і чиновники мало на це звертали уваги. Тому зараз лідерами є проєкти в галузі освіти безпосередньо. Ну, але це попри те, що місто виділяє досить серйозні кошти на освітню галузь. Неодноразово і мер Віталій Кличко наголошував, що медицина, освіта, транспортна інфраструктура – це ключові позиції в фінансуванні. І щороку, як збільшується бюджет міста, збільшуються видатки саме на освіту. Попри те, бачимо дійсно, що є активність в громадських бюджетах. Значить, люди знають, що можна ще й таким чином допомогти школі, садочку, ви називали це. Щодо новацій, так само, як громадський бюджет, як і будь-який проєкт, він еволюціонує, дещо змінюється, дещо ось відпрацьоване стає таким сталим. Стосовно змін, чи передбачені якісь зміни, окрім 10 мільйонів? Я пригадую, було 150 мільйонів, зараз збільшили до 160. Що ще з новацій, пане Артем? Так, ви абсолютно праві. Дійсно, кожного року підвищується кількість грошей, сума грошей, яка виділяється на громадський бюджет. Якщо стартували ми з 50 мільйонів, під час громадського бюджету першого, другий громадський бюджет було виділено 100 мільйонів, третій – 150, і зараз 160 мільйонів. Тобто ми поступово рухаємось до все більшого відсотку громадського бюджету,
якщо рахувати його від загального бюджету міста. Це великий плюс. Щодо новацій, які цього року є, це, безумовно, більш ранні терміни всіх процесів, починаючи від подання проєктів, закінчуючи голосуванням. Змінився бюджетний кодекс, тепер до серпня ми повинні надати весь портфель проєктів, все запланувати заздалегідь, щоб встигнути в бюджетний процес наступного року. Тому у нас голосування цього року закінчується не в вересні, як було минулого року, а раніше, в червні, з 15 травня по 6 червня голосування за проекти буде відбуватися. Тобто ми набагато раніше проведемо усі процеси, щоб було досить часу для того, щоб запланувати реалізацію проєктів і встигнути реалізувати усі проєкти в наступному році. Ну, от зміщення термінів відбулося з огляду на досвід попередніх громадських бюджетів, тому що інколи навіть ось дійсно саме проєкти, ось вся документація, плани, вони вимагають тривалої підготовки. Тут трішечки ніби все пришвидшилось. В першу чергу це відбулося через те, що від нас держава тепер вимагає набагато ранішого подання бюджету, ніж раніше. Тобто бюджетний кодекс вимагає, щоб це було вже не в кінці року, а до кінця літа, щоб вже весь портфель було подано. І, до речі, відповідаючи на попереднє питання щодо найбільш популярних проєктів, я хочу сказати, що безумовно не лише через те, що це проблемна галузь, найбільше проєктів в сфері, наприклад, освіти, а й через те, що там просто найбільш активні люди, найбільш активні вчителі, директори, батьківські комітети. Ми просто розуміємо, що це людський ресурс. І, до речі, наше завдання, в тому числі і з вами, і наше як міської робочої групи, і Сергія як громадської бюджетної комісії, і вас як журналістів, це зробити так, щоб цей людський ресурс не був адміністративним ресурсом. Щоб все-таки голосував кожен особисто і вирішував, що він хоче підтримати, а не на когось, хтось застосовував якийсь тиск, якісь там прохання наполегливі і так далі. От саме для цього ми будемо, я думаю, активно контролювати всі ці процеси. Ми ще сьогодні проговоримо і алгоритм подачі, власне, проєктів, що це має бути, як це має бути оформлено, ну і, відповідно, ще інформаційна кампанія до кожного проєкту, тому що хтось може з хорошим проєктом, хороший проєкт подати, а просто він не набуде такого суспільного резонансу. І поговоримо про саму процедуру голосування. Але поки маємо телефонний дзвінок, доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Зірвався дзвінок, давайте ще раз телефонуйте. Так, 223-09-71, долучайтеся. Що стосується, власне, алгоритму подачі самого проєкту, ми обов'язково про це проговоримо, але насамперед, якщо ми торкнулися теми, а які ж проєкти подають, які ось є затребуваними, за які голосують, я хотів би, щоб ви, можливо, так тезово окреслили, з якими ідеями можна приходити і які проєкти подавати. Це ж, ну, фактично будь-що може бути. Ну, я, ну, звичайно, там в певних рамках моралі і законодавства, звичайно, будь ласка. Перед тим, як відповісти на ваше запитання, хотів би додати декілька слів з приводу дат голосування, так як сказав Артем, що в зв'язку з прийняттям бюджетного кодексу ми вимушені зробити більш ранні стадії. Тобто стадії голосування припадають на травень-червень. Якщо ми голосуємо в травні, в червні, треба зважити на те, що левова частка людей, які приймають участь в голосуванні, це попадає на період відпусток, плюс-мінус. Тому громада міста Києва, яка є більш і активною, знову ж таки, саме і школи, і пересічні громадяни, які безпосередньо можуть голосувати, вони в відпустках і не мають змоги підтримати той чи інший проєкт. Тобто це теж є велика проблема. Але ми, враховуючи все, ну, максимально от вже ці строки підгадали хоч якось, щоб зачепити охопити більшу кількість громади от в цей проміжок, щоб могли долучитися і проголосувати за проєкт. Голосування, якщо я не помиляюся, відбуватиметься з 15 травня по 6 червня. Так. І з приводу проєктів, які можуть бути в галузях, які можуть бути зареєстровані. Положення про громадський бюджет, яким ми безпосередньо керуємося, є перечень самих галузей, які можуть бути охоплені. Там і освіта, і медицина, і екологія. І також є пункт «Інші». Тобто це є невичерпний перелік, але основне, що воно не має суперечити самому положенню. В положенні чітко прописано, що це має бути, не можна
проводити реалізацію проєкту, тобто, і знову ж таки, і подавати цей проєкт, бо він буде відхилений на стадії експертизи, якщо він є, відноситься до форми приватної власності. Тобто, якщо це чиясь власність, ми не можемо комусь облагородити земельну ділянку, щось встановити чи зробити ремонт будь-чого. Тобто, ось іменно ця чітка норма передбачає, що виключно, крім приватної власності. Угу. Ну, а ось ви сказали, різні галузі, і ось цей такий пункт інші. Ну, буквально тезово, які проекти люди можуть подавати? Ну, що це? Так, ми згадали про освіту. Це, наприклад, утеплення фасаду школи. Якщо, наприклад, взяти... Ну, наприклад, в когось там біля будинку стадіон, так? І це стадіон там комунальної форми власності. Тобто люди можуть подати проєкт для того, щоб його осучаснити, переобладнати. Що ще? Тобто ось хотілося б, щоб ви розширили цей спектр на конкретних прикладах. Зрозумів. Ось, наприклад, був один із проєктів таких, як проведення концерту на Софійській площі. Тобто там автор проєкту на це, якщо не помиляюсь, там порядка до 3 мільйонів його була пропозиція, щоб провести на Софійській площі масштабний концерт під відкритим небом. Тобто, ось це ви згадуєте Олега Мельника? Ні, там був не Олег Мельник, це була там автор, точно не пам'ятаю, але точно не чоловік. Навіть, бо приходили до нас на комісію громадсько-бюджетну з приводу того, що їхній проєкт був відхилений. Проєкти є, брати безпосередньо по моєму проєкту, от медицина була. От я, у мене був проєкт закупівля біохімічного аналізатора крові в поліклініку. Тобто і таке може бути напрямок. Може бути облаштування бібліотек, може бути облаштування різних гуртків, клубів, закупівля різного туди остаткування. Наприклад, є я співавтором одного з проєктів, теж який переміг, це закупівля матеріалу для, тобто комп'ютерна техніка з клавіатурою шрифту Бравеля, монітори, які управляються очима для дітей з інклюзією, тобто які не можуть цього робити. Тобто різне все, що просто не заборонено. Облаштування парків, скверів різного роду, освітлення алей, заміна дорожок, взагалі, які, все, що знаходиться в комунальній власності, це все можна облаштовувати, обгорожувати. А є проєкти, що стосуються, наприклад, ремонту або ж таки облаштування прибудинкової території? Тут чи знову ж таки треба дивитися на балансі, на чиєму балансі це так, яка форма власності? Звісно, якщо це форма власності комунальна і мешканці вирішили, що біля свого будинку, а він знаходиться там, обслуговується комунальним підприємством, і вони вирішили, банально візьмемо, облаштувати прохідну доріжку. Так? Тобто, якщо вони наберуть голоси, їхній проєкт дійсно переможе. Да, це буде виграно, будуть видалені кошти, і дана робота буде виконана, проведена. Якщо говорити про вартість проєктів, тобто стартує від 50 тисяч, що робити, ну, приміром, як вони розрізняються? Це вже потім комісія обирає ті проєкти, які менш вартісні, затрати на які потрібно. І далі, от що тоді робити, і як людям потрібно створювати саме цей проєкт, коли його подавати, як оцінювати ту суму, яка необхідна. І давайте зараз ще послухаємо глядача і дамо відповідь нашому додзвонювачу. Добрий день, будь ласка, ви в ефірі. Прошу, будь ласка, говоріть ваше запитання. Ну що ж, мовчите, тоді давайте або переадресовуйте через редактора, або ще раз телефонуйте. Перетелефонуйте, так, слухаємо про суму. Щодо кошторисів проєктів. Дійсно, автор при поданні проєкту, крім того, що він відповідає на питання, що він хоче зробити, яким чином, які заходи мають відбутися в рамках реалізації проєкту, які етапи, він має безумовно подати кошторис. Для цього я би радив дуже, по-перше, подивитися на досвід попередніх 3 циклів громадського бюджету, зайти на сайт «Громадський бюджет Київ», подивитися в розділі «Проєкти» попередніх 3 років, щоб подивитися щодо проєктів, які схожі на вашу ідею, які, власне, були кошториси. Подивитися, що скільки коштує. Плюс можна проконсультуватися з органами влади. Насправді, у нас на сайті громадського бюджету Києва є перелік контактів. Ви можете зателефонувати як на районному рівні, так і міському в службу підтримки, яка може допомогти підказати щодо того, як правильно сформувати кошторис, і яким чином зробити так, щоб проєкт не був відхилений при експертизі, яка буде проводитись міською владою. Оскільки проєкти буде реалізовувати саме міська влада. Ми наполягаємо, нагадуємо, що автор проєктів не отримує гроші собі в кишеню, а проєкти, які він подасть, будуть реалізовані саме владою. Тобто або певним департаментом Київської міської адміністрації, або районною адміністрацією.
Ну, власне кажучи, от зробивши оці от дії, вже набагато простіше буде сформувати адекватний кошторис. А це дуже важливо через те, що, власне кажучи, під час самого голосування теж, чим більший в тебе бюджет, тим більше голосів тобі треба буде зібрати для перемоги. Оце дуже важливе правило. І тому дуже багато хто намагається, знаєте, мінімізувати бюджет, а потім не вистачає на реалізацію проєкту. От такого теж не варто робити. Я думаю, дуже добре, що є експертиза, тому що ну, влада бачить... Такі ситуації вони відсіюються, так, під час експертизи? Такі ситуації не відсіюються, а з такими авторами працюють далі, щоб вони внесли зміни. Якщо ми бачимо, що проєкт потребує, наприклад, мільйону, але в кошторисі написано 50 тисяч, щоб виграти голосування просто, так? Але нереально це зробити, то безумовно з таким проєктом треба попрацювати, щоб автор поміняв кошторис. Але це коригування можливе на якій стадії? Вже не на стадії, коли проголосували ось в період з 15 травня до 6 червня? Коли проєкт подається, він відправляється на етап експертизи. Якщо в проєкті щось не так, то влада повертає проєкт на доопрацювання. І ви можете доопрацювати, внести відповідні правки. Хоча у нас були ситуації, наприклад, в першому громадському бюджеті переміг проєкт освітлення на вулиці Центральній, кошторис якого був максимальний на той момент для громадського бюджету – 1 мільйон гривень. Але цього вистачало би на освітлення лише однієї ділянки дороги. І тому Київська міська рада виділила додатково 8 мільйонів гривень вже не в рамках громадського бюджету, а з бюджету міста Києва, щоб повністю цю вулицю освітити. І цього року вже роботи будуть закінчені і вся вулиця буде освітлена. Тобто дуже важливо, що громадський бюджет не лише допомагає вам реалізувати вашу ідею, але й привертає увагу влади до системної проблеми, яка існує в вашому районі або загалом по місту. Ну ось в пана Сергія запитував я так про проекти, які вони можливі, які існують, з огляду на вже кількарічний досвід. Теж хотілося від вас почути, на що варто звертати увагу? Навіть, можливо, хтось нас слухає зараз, вийде там на вулицю, подивиться і зрозуміє, ага, ось я можу там поліпшити там майданчик дитячий, для занять спортом щось. Розширте цей спектр. Що можна, на що можуть претендувати люди? Дійсно, ви праві, дуже багато проєктів, які подаються на кшталт спортивний майданчик, дитячий майданчик, і це дуже класно. Або, наприклад, інноваційне приміщення для комп'ютерного класу, або для кабінету фізики, або там кабінету хімії, біології. Це теж дуже класні штуки. Але якщо у вас є якісь хороші фахові знання, і ви маєте бачення в тій чи іншій сфері, мені здається, що просто варто подавати проєкти саме в цій сфері, де ви є фахівцем, де ви можете не як, знаєте, просто активіст, а як активіст з експертним баченням допомогти міській владі може вирішити якусь важливу проблему, яку вона може ще не бачити. От, наприклад, був дуже маленький проєктик в першому громадському бюджеті, лише на 70 тисяч гривень. Лікування дубу Шевченка. Тобто проєкт, який просто одне дерево переводив до ладу, під яким, за легендою, відпочивав Шевченко, це столітній дуб і так далі. І от важливо, що ця проблема настільки привернула увагу Київської міської влади, що автор проєкту домігся не лише реалізації цього проєкту, який набрав багато голосів в голосуванні, але й створення програми по захисту і відновленню сторічних дерев. Тобто ми бачимо, що реалізація одного проєкту дозволила вирішити системну проблему в місті Києві. От такі проєкти, які можна масштабувати, а також проєкти, які є інноваційними, креативними, нас дуже насправді радують. Зрештою, можна прийти з однією ідеєю і з одним кошторисом, а потім, як з'ясовується, можна його набагато збільшити і зробити іншим. В процесі доопрацювання проєкту, звісно, коригування але може але бути. Це не масово, це в конкретних випадках. Давайте змоделюємо ситуацію. Ось, скажімо, у Людмили з'явилася ідея облаштування майданчику. Так, її алгоритм, вона багато вже разів чула про громадський бюджет, можливо, голосувала за один із них, а тут вирішила стати автором. Що потрібно насамперед зробити? З'явилася ідея. Далі що? Прошу, будь ласка. Я так розумію, що якщо моделюємо ситуацію, то вже моделюємо до кінця. Людмила так. Є киянином, має карточку Приватбанка, Ощадбанка або електронний цифровий підпис. І якщо це все є,
тоді можна заходити на сайт громадського бюджету, там, де є, вас ідентифікують через банк ID, встановлена буде ваша особа, ви будете мати доступ до свого електронного кабінету, через який ви будете вести всю діяльність, підгружати і документи, подавати. І це один із варіантів, бо можна і в письмовому вигляді подавати безпосередньо в районну там, адміністрацію до районних робочих груп. Ви оприділяєтеся безпосередньо з територією, де ви хочете яку облаштувати. Якщо це дитячий майданчик, ви знову ж таки там на місці або поряд живете. Дізнатися потрібно, на якій він території, щоб спростити, чия це територія. Може, якщо це ЖБК чи ОСББ, тобто це вже є форма некомунальної власності, чого ви, в принципі, і, ну, ваш проєкт буде відхилений. Mm-hmm. Дізнається, якщо це комунальна власність, ви дійсно хочете там зробити, ви все знаходите підрядну організацію, або, щоб перерахувати, або самі знаєте, скільки будуть коштувати елементи, які ви хочете туди встановити, формується ваш кошторис, яка це буде вартість, там, назбирається порядка там, 200 тисяч гривень. Це оформляється в спеціальній формі. Ви це все підгружаєте. На сайті ця форма є, так? Так. Ви це все підгружаєте в систему. Можете додатково зробити фотографії майданчика, який є зараз. Якщо у вас є бачення його майбутньому, можете докласти свою схему, як ви це бачите, обмальовуєте. Різні макети, яких елементів ви хочете встановити, це все прораховуєте, підзагружаєте в систему, заповнюєте форму, і тоді вже ваш проєкт попадає на експертизу. Тоді після цього воно буде розглядатися і або допускатися, або повертатися на доопрацювання, або і таки відхиляться взагалі. Відхиляться взагалі, тому що він міг попасти на форму приватної власності. Тут ідеальна ситуація склалася, наша змодельована. Це комунальна форма власності. Проєкт пройшов комісію, подальший його шлях який? Він прийшов на комісію, і коли вже закінчиться термін подачі проєктів, він буде допущений до голосування, ну, експертиза, і вже буде приймати участь в голосуванні безпосередньо з травня по червень місяць. Тоді, коли він набирає, попадає в список проєктів переможців, тоді, коли він переміг, вже буде безпосередньо розпоряднику бюджетних коштів, а в вашому випадку, якщо це був дитячий майданчик і це він в районі, буде направлені ці кошти, які він виграв, і вже буде проведений тендер на встановлення дитячого майданчика. А ви, як автор проєкту, на всі ці стадії будете долучені до процесу, запрошені на різні зустрічі, в протокольних дорученнях з розпорядником коштів будуть їх залучені. Тобто максимально коригування всіх дій облаштування дитячої площадки буде проводитися безпосередньо з вами. Що великий плюс? Дуже слушно пан Артем зауважив на початку програми, що ці кошти, які виділяються, ну, скажімо, там, проєкт кошторисом там, 200 тисяч, ці кошти не, грубо готівкою не передаються автору проєкту. Вам не дадуть ці гроші, і ви на власний розсуд не будете їм розпоряджатися. Але тут варто уточнити стосовно підрядника. Бо я знаю випадки, коли проект переміг, підрядник почав робити, це стосувалося облаштування нового спортивного стадіону. Підрядник, ну, захотів нажитися на цьому і неякісно виконав свої послуги. В цьому випадку контроль над виконанням робіт на кому? Пане Артеме. Так, нам відомо про подібні приклади, їх, на щастя, небагато. І насправді тут у автора є декілька механізмів контролю. Перший – це під час того, як визначається тендерна документація, брати участь в підготовці цієї тендерної документації, щоб вона була адекватна тому баченню, яке має автор. Без підпису автора, в принципі, тендерна документація не повинна іти в роботу. Більше того, на сайті проєкт не буде позначений як виконаний до того моменту, як автор не буде вважати, що проєкт виконаний саме так, як він його подавав. Тому, наприклад, у нас є декілька проєктів, наприклад, з громадського бюджету першого ще 4 проєкти висять на реалізації, тому що автори ще не до кінця впевнені, що проєкт реалізований саме так, як має бути. І тому дуже важливо, що все-таки відбувається певний контроль. Все відбувається під контролем першого заступника голови Київської міської державної адміністрації Миколи Поворозника, який, власне кажучи, контролює постійно департаменти і районні адміністрації щодо належного виконання проєктів. Угу. Тому, поки автор не буде задоволений реалізацією проєкту, галочка, що проєкт реалізовано, не буде поставлена. Тобто, я вам скажу, що дуже багато залежить від активності автора. Навіть дуже складні проекти, які дуже важко, в принципі, реалізувати, вони потребують серйозного проєктування,
вони потребують серйозної інженерної роботи. Вони все одно будуть доведені до кінця. Я впевнений, якщо автор буде максимально активним. Буде звертатися до громадських організацій, до депутатів, до виконавців безпосередньо, ходити на наради по реалізації проєктів громадського бюджету. Тобто інструментів насправді багато. Плюс ніхто не відміняв, знаєте, соціальні мережі, засоби масової інформації. Я от думаю, що про ваш випадок щодо стадіону, про який ви говорили, я думаю, що сюжети були. Я сам бачив багато постів про це в соціальних мережах. Про цю проблему відомо. Я думаю, що цей підрядник буде внесено в список недобросовісних, і наступні переможці громадського бюджету вже будуть знати, що з ним не варто мати справу, наприклад. Тому важливо дуже робити висновки, бути активним і не опускати руки, як деякі автори роблять, коли вже голосування, наприклад, виграно. Ну, далі вже, мовляв, само собою. Ну, однієї ідеї і перемоги замало. Безумовно, треба контролювати до кінця, до того моменту, коли проєкт буде реалізований саме так, як ви хотіли. Причому, знаєте, є проєкти дуже прості і легкі. Наприклад, закупівля просто певного обладнання в комп'ютерні класи або в бібліотеку. Ну, тут елементарно. Це швидко. Це можна реалізувати протягом першого півріччя. А є проєкти, дійсно, де 9 місяців займає, наприклад, якесь інженерне планування. І потім, знаєте, у нас масово реалізовуються проєкти в грудні. От це, безумовно, є величезна проблема, що через оці от обставини, а інколи навіть через бюрокрацію, певно, будемо називати речі своїми іменами, у нас більшість проєктів закривається в кінці року. От, безумовно, треба робити все для того, щоб якомога раніше починати все робити. І, як на мене, перенесення навіть голосування на перше півріччя допоможе все-таки набагато краще спланувати весь процес, щоб не було такого, що більшість проєктів закривається, їхня реалізація в кінці року. Зрештою, ми змодельовували таку ситуацію про те, що я нібито буду брати участь і буду створювати дитячий майданчик. Тим не менше, якщо не лише в мене така ідея, але ще в 10 або там іще більшої кількості людей, як потім обирати той чи інший проект, хто отримає тоді перемогу і хто дійде до фіналу? Якщо 10 авторів проєктів саме подають проєкт на ваш, на цей же, на один той самий майданчик, я правильно розумію? На різні майданчики. От, приміром, я хочу в одному районі, хтось хоче в іншому районі. Нічого, це ні на що не впливає. Цьогоріч там перемогло 341 проєкт, так? Із них там 30 дитячих площадок. Це ніяк не впливає. Можуть перемогти всі, хто пройде, от, набере цю кількість голосів, яка буде в межах прохідних. А до речі, щодо кількості голосів, є якийсь мінімальний поріг, щоб бюджет переміг? Мінімальний поріг – це, якщо беремо 100 тисяч гривень проєкт, це має бути мінімум 100 голосів. Угу. Тобто, і саме так, в такому розрахунку. А далі вже буде розраховуватися формулою. Всі наступні підпадають під формулу, і таким... Тобто, чим більше кошторис проєкту, тим більше, відповідно, потрібно голосів. Максимально у нас 3 мільйони, на 3 мільйони ось цей мінімальний поріг скільки, якщо пригадаєте? Ну, мінімальний тут зараз нам треба пораховувати. Якщо брати нам безпосередньо ті проєкти, які перемогли цьогоріч, то на 3 мільйони, якщо я не помиляюсь, вони набирали порядка 4 тисяч голосів. Тобто це насправді дуже важка робота, дуже, повірте, бо це зібрати 4 тисячі голосів, мало того, треба переконати майже кожного другого в тому, що це голосування безпечне, що з твоєї картки не будуть зняті кошти, що це персональні дані твої нікуди не попадають. Тобто у нас, в принципі, по безпеці і взагалі про громадському бюджеті, я би сказав, є інформаційний вакуум. Тобто мало цьому приділяється роз'яснювальної роботи. Мало роботи від ЗМІ. Тобто вони шукають гарячі теми, де хтось затопило, залило. Тобто це на часі. А от про позитив розказувати чомусь дуже мало. Тому і не дивно, що громада міста Києва боїться і не довіряє от самому голосуванню чи передачі персональних даних. Але від себе додаю, що це безпечно, однозначно, приймайте участь і голосуйте. Ну, звичайно, хто голосував, той пересвідчився, що нічого страшного не сталося. Чи не були, чи не виникало таких ідей, можливо, спростити саму процедуру голосування? Чи якраз таке спрощення процедури голосування, вона призвела до певних, ну, даруйте, накруток голосів, до певних маніпуляцій, і що сам процес голосування, він би, ну, фактично, так би мовити, анулювався? Я поясню для початку, чому у нас взагалі з самого початку лише електронне голосування. В першу чергу це для того, щоб була до цього голосування довіра. Тому що ми прекрасно розуміємо, на початку ми вже цю тему
трохи чіпали, що якщо будуть голосування, наприклад, офлайн, в кожному районі, наприклад, будуть певні точки, може в бібліотеках, може в центрах надання послуг і так далі. Я думаю, що величезна кількість активістів буде думати, що десь когось нагнали, десь когось запросили, комусь рекомендували наполегливо і так далі. Тому, оскільки в інтернеті все-таки більше індивідуальне голосування, більш особисто ти можеш посидіти на сайті, подивитися, які є проекти в твоєму районі. Є відповідна можливість подивитися в кожному районі окремо, які є проекти. Або по тій галузі, яка тебе цікавить, зробити певну вибірку і проголосувати за 5 проєктів. У кожного 5 голосів, не один голос. Дуже важливо, щоб люди свідомо голосували не лише за той проєкт, за який їх просять, але й вибрали п'ятірку, за яких, ну, які їм сподобаються. А щодо того, що накрутки, інші речі, то такого немає, тому що авторизація дуже серйозна. Тобто люди голосують через банк ID або через електронний цифровий підпис, а підробити це дуже складно, якщо не сказати неможливо. Пане Артеме, я ще запитував, чи виникали ідеї спростити саму цю процедуру голосування? Бо погодьтеся, для багатьох електронний підпис, ну, люди чули, але спеціально його робити для того, щоб проголосувати за громадський бюджет, ну, якось одразу воно трішечки відсторонює людину. Ну, добре, не буду поки цього робити. Спростити ось цю систему. Не виникало ідей? Дискусії точаться про це, але єдиний інструмент, який нам дозволяє чітко бачити, що це людина є мешканцем Києва, це на сьогодні оці інструменти. Хоча в майбутньому ми плануємо залучати і Mobile ID, тобто теж інструмент, який буде, я думаю, вже в цьому році дуже активно використаний в Україні. І будемо шукати інші можливості, щоб інші банки, крім Приватбанку і Ощадбанку, і декількох невеликих банків приєднувалися до системи Банк ID. Тут величезний рівень роз'яснювальної роботи треба проводити не лише серед громадян, як сказав Сергій, але й серед банків, що їм варто підключатися до цієї системи. Добре, що два найбільші банки підключилися до Банк ID і можна голосувати через цю систему. Плюс, наприклад, щодо певних категорій, наприклад, пенсіонерів. Більшість пенсіонерів, на щастя, мають картку киянина, яка, власне, коротше, вона дозволяє проголосувати, так? Вона дозволяє проголосувати, оскільки вона імплементується Ощадбанком. Тобто вона є з Банк ID Ощадбанку. Я вам скажу, що кількість голосуючих кожен рік росте. Це говорить про те, що все-таки у людей ці можливості, ці інструменти є. Хоча, насправді, я вам скажу, в усьому світі точаться дискусії про те, чи можна спростити максимально, чи треба людям давати можливість проголосувати не тільки онлайн, але й офлайн. Ці дискусії відбуваються і у нас, і вони дуже серйозні. Але на сьогодні все-таки задля рівня довіри, задля розвитку, напевно, все-таки інноваційності електронної демократії і так далі, було з самого початку прийнято рішення, що голосування є лише електронним. Його, насправді, набагато легше проконтролювати з точки зору чесності і відкритості. Зрозуміло. Хочу додати з приводу цього. Чому ще електронне? Розподіляються кошти громади Києва. І тут доречно, щоб голоси віддавали тільки платники податків, безпосередньо громада Києва. Погодьтеся, що було б воно недоречно, якщо б голосування було б не прив'язане до ідентифікації особи, і голосувати могли б будь-які регіони чи будь-які компанії-підрядники. Ні, ну звичайно, тут ви праві 100%. Так, до речі, хочу додати, що насправді громадський бюджет – це інструмент, який крокує по Україні дуже активно. Не лише кияни можуть брати в цьому участь. Я розумію, що канал муніципальний, але тим не менше, я дуже радію, що в кожному обласному центрі України вже є громадський бюджет. Ну і нас, до речі, дивляться не лише в Києві і області, у нас часто дзвінки з інших регіонів. Доброго дня, називайтеся, вітаємо вас. Запитання ваше. Добрий день, мене звуть Аліна, я живу на Сірце, да? Дуже приємно, слухаємо ваше запитання. Я хотіла би спросити, нам обіцяли, що... Сколько лет уже кинотеатр Гагарина, да, восстановить, и все на прежнем месте. Что с ним будет, вы можете мне сказать? Ну, ми почули ваше запитання. Ну, навряд чи зараз ми можемо 100% відповісти на те, що вас цікавить. Просто у нас інша тема для обговорення, але ось в контексті відновлення чогось, так, реконструкції, це ось... Прекрасний може бути проєкт, правда? Звісно, якщо кінотеатр є комунальна власність,
Будь ласка, я так розумію, що там треба не один десяток мільйонів, я так масштаб щось уявляю. Mm-hmm. Ну тут от на 3 мільйони якусь частинку, якщо проект буде зареєстрований і він переможе, то якусь частинку можна залучити і щось робити в цьому mm-hmm. напрямку. І ми говорили вже про картки киянина, що саме власники цих карток і не тільки можуть голосувати. Тим не менше, якщо картка є, але ти вводиш в систему, а воно не голосує, що робити тоді? І таких, на жаль, таких випадків сотні, якщо не тисяча була, але чим раз їх зменшується, тому що система вдосконалюється. В цьому ви праві, що якщо людина доходить до стадії голосування, тобто я як автор проєкту моделюю ситуацію, прошу пересічного громадянина, розказав про свій проєкт, переконав, і вже людина каже, так, я проголосую, ми починаємо вводити дані, а система не пускає. Тобто збою, оновлення, різні чинники. А що тоді робити, куди звертатись потрібно? Писати в службу підтримки. Вони вам будуть відповідати, що так, ми над цим працюємо. І ви знову звертаєтесь, знову так само відповідають. На жаль, але в нас є обмеження, так саме в третьому етапі, коли вже відбувається голосування. До речі, який це термін голосування? Скільки це можна? 2 тижні, 2 місяці? Голосування за проекти? Вже голосування за проект, саме збирання голосів. З 15.05 по 6.06. Mm-hmm. Тобто ось цей проміжок часу відбувається голосування. І моделюємо іншу ситуацію. В нас є всього 2 дні, а картка цієї людини нам не підходить, і нам, поки ми не написали якесь звернення, ще щось зробили, вже та людина не має змоги голосувати, наш голос, її голос нам не підходить. Що тоді робити? Я думаю, що в даному випадку, якщо дійсно вже закінчується голосування, то вже, напевно, варто не писати, а дзвонити в службу підтримки, щоб все-таки оперативно намагатися розібратися в цій ситуації. Може бути декілька варіантів, або ви не так заходите на сайт, і тому система не так бачить вашу ідентифікацію, або якісь інші технічні проблеми, по яким уже технічна підтримка, окрема технічна підтримка, контакти якої є на сайті, може надати роз'яснення. Якщо там дуже складне уже завдання, що дійсно якась проблема технічна, не просто людина просто не знає, куди їй натискати кнопку яку, а вже конкретно якийсь там баг, теоретично, якщо може бути, або є ще якесь недопрацювання, то я думаю, що вже тоді, безумовно, треба буде писати, робити скріншот цієї проблеми. Ну, зазвичай, настільки за кожну людину автори борються, що під час голосування цих звернень, ну, дійсно, як Сергій сказав, сотні, тисячі, служба працює цілодобово і опрацьовує ці заявки, і максимально швидко їх намагається вирішити. Пане Артеме, буквально дуже-дуже-дуже коротко, у нас 30 секунд. Куди звертатися, щоб більше дізнатися про громадський бюджет і подати свої проекти? Можливо, проконсультуватися, як це правильно зробити? Дуже коротко. Дуже просто заходити в Google, знаходити там громадський бюджет Київ, заходити на сайт і класаєте на кнопку «Подати проєкт». Далі система вам просто показує, які поля треба заповнювати, що треба написати, на які питання треба відповісти. Якщо виникають якісь питання, заходите на сайт ВКонтакти і дивитеся телефони підтримки, телефонуєте і уточнюєте ті питання, які вас цікавлять. Зрозуміло. Артеме, Сергію, дякую вам за участь у програмі. Нагадаю нашим глядачам, що гостями студії сьогодні були Сергій Олійник, голова громадської бюджетної комісії, та Артем Стельмашов, учасник міської робочої групи з питань громадського бюджету. За лічені хвилини будемо говорити про таке. Отже, у квартирі ледь теплі батареї, а за опалення сплачуєте повну вартість. Відтепер кожен споживач в Україні може проконтролювати якість опалення. Як це зробити, розкажемо вже за лічені хвилини. Дочекайтеся.